отсутствие зарплаты, отсутствие уверенности в завтрашнем дне вынудило выйти всех наших медиков на этот митинг. Це є витребувати виплату заробітної платні, подальшому організувати правильну організацію повноцінне фінансування закладу, перехідний період перетворення в комунальну власність. Це основні вимоги. Пов'язано з довготривалим процесом передачі в комунальну власність. І сталося так, що на сьогоднішній день в статусі ще державного закладу ми не можемо заключити договір з Національною службою охорони здоров'я про надання медичних послуг та отримувати звідти кошти. В зв'язку з цим вся відповідальність згідно законодавства на фінансування закладу охорони здоров'я лягає на місцевий бюджет. Ось залишаються два шляхи, які я попередньо сказав, це фінансування з державного бюджету або з місцевого бюджету. Відповідно, управлінням охорони здоров'я за підтримки обласної державної адміністрації були скеровані листи роз'яснення на місто Вараш, а також листи запити на Кабінет міністрів України щодо забезпечення фінансування медико-санітарної частини номер 3 в місті Вараш.